знаєте, якою повинна бути шафа у дитячій кімнаті? Широка чи вузька? Висока чи маленька? На ці та інші питання ми знайдемо відповіді саме сьогодні. Щоб кімната вашої дитини була затишною, важливо правильно розставити в ній меблі. Шафа повинна гармонійно вписуватись в дизайн. При виборі цього предмету врахуйте його безпеку і практичність. Краще віддати перевагу шафі з глухими дверима, ніж тій, що оформлена склом або дзеркалом. Широкою популярністю користуються кутові шафи. Їх розміщують так, що є можливість заощадити вільний простір. Внутрі шкафа, як правило, є штанга і полки. Наприклад, якщо планується в кімнаті поставити угловий шкаф, який немножечко как бы скрадує, дає більше пространства в кімнаті, а вот здесь, в этом шкафчике, предусмотрена штанга и полочки. Если этих полочек, допустим, недостаточно, можно еще поставить пенал полностью закрытый, в котором есть тоже эти полки, и он как дополнит уже этот шкаф. Всім нам знайома шафа зі звичайними дверцятами. Вона проста в користуванні і дизайні, але для відкриття дверей необхідний певний простір. Це слід врахувати при виборі і розміщенні меблів в кімнаті. Популярною серед елементів меблів в дитячій кімнаті є шафа-купе. Вона порадує вас місткістю, різноманітністю полиць і нішною, звичайно ж, компактністю. Сумні двері збережуть вільний простір в кімнаті при відкритті. Але профіль для направлення повинен бути якісним, інакше двері можуть не закриватися або й випадати зовсім. На сьогоднішній день у батьків є величезні можливості вибрати хороший, якісний, безпечний шкаф в дитячу кімнату. Головне пам'ятати, що від вашого вибору залежить настрій, дозвілля, безпека і здоров'я вашого чада.